Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. 291 за. Верховна Рада України підтримала відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Він керував відомством понад 7 років, працював на посаді за президентства Петра Порошенка, залишився міністром МВС і коли очільником держави став Володимир Зеленський. Проте 13 липня Арсен Аваков написав заяву про відставку з посади міністра. Сьогодні парламент її задовольнив. Відповідно до пункту 12 частини 1 статті 85 Конституції України, частини 1 статті 18 Закону України про Кабінет міністрів України, ставлю на голосування пропозицію про звільнення шляхом прийняття відставки Авакова Арсена Борисовича з посади міністра внутрішніх справ України за поданою ним заявою про відставку. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 291 рішення прийнято. Україна у зеленому списку. Рада Європейського Союзу включила нашу країну до рекомендованого переліку третіх держав, для громадян яких пропонується скасувати тимчасові обмеження на необов'язкові поїздки до Єврозони. Водночас МЗС України нагадує, включення нас до зеленого переліку не означає автоматичної можливості в'їзду на територію всіх держав-членів ЄС. Рішення Ради ЄС носить рекомендаційний характер і країни ухвалюватимуть кінцеві рішення з огляду на епідемічну ситуацію на своїх територіях та беручи до уваги статистичні показники захворюваності на COVID-19 в Україні. Зазначимо, ЄС оновлює зелений перелік що 2 тижні. Відкрила свої кордони для українців і Словенія, але за певних умов. Щоб перетнути кордони, мандрівникам з України треба надати негативний ПЛР-тест на коронавірус, зроблений не більш як за 72 години до вильоту, негативний експрес-тест, проведений не більш як за 48 годин до подорожі, або ж сертифікат про вакцинацію. Словенія визнає щеплення такими препаратами, як Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson. Дозволені також сертифікати імунізації на невизнаними у ЄС вакцинами Covishield, CoronaVac, Sinopharm. Ці дані розміщені на сайті Міністерства закордонних справ, який постійно оновлює інформацію про умови поїздок українців до різних країн світу. А у Франції коронавірусні протести. Там протестують проти нових ковідних перепусток. Мітингувальники перевертали і підпалювали сміттєві контейнери та вступали в сутички з поліцією. Акції незгоди пройшли у Парижі, Монпельє, Тулузі та Авіньйоні. Загалом по всій країні у них взяли участь 20 тисяч жителів. Такі дані повідомляють французькі ЗМІ. Нагадаємо, президент Франції Еммануель Макрон цього тижня оголосив про плани пускати відвідувачів до кафе, барів, ресторанів, торгівельних центрів та кінотеатрів лише за наявності довідок про вакцинацію або негативний тест на COVID-19. За його словами, все це, аби зупинити нову хвилю штаму Дельта. Протестувальники ж вважають це рішення зазіханням на демократію і порушенням прав тих, хто не бажає вакцинуватися. Нові обмеження мають запрацювати з 21 липня. Маєш власний дах над головою – плати. З 1 липня українці, які мають нерухоме житло, мають віддавати власні кревні за зайві метри. Стосується це власників квартир, чия площа перевищує 60 квадратних метрів, а також будинків площею понад 120 квадратів. Якщо ж одна особа володіє і квартирою, і будинком, загальна площа яких 180 квадратних метрів, за таку нерухомість теж доведеться платити данину державі. Через це, кажуть експерти з нерухомості, у найближчі півроку очікують подорожчання до 40% як на первинному, так і вторинному ринку житла. Об'єктів житлової нерухомості ставка податку є 1,5%. Тобто, якщо ми кажемо, яким чином розраховується податок у Дніпрі на сьогоднішній день, то це 1,5% помножені на, беремо мінімальну заробітну плату на 1 січня 2020 року, складала 4,723, помножуємо на 1,5%, отримуємо 70 гривень 85 копійок. В зв'язі з ростом цін на новостройки, це буде производна росту цін на вторинний ринок. Тобто люди вторинного ринку будуть орієнтуватися вже на новостройки. Раніше, наприклад, могли по заниженій стоїмості
производить там оплату налогов, то в данный момент в связи с тем, что налоги на оценочная стоимость выросла, то, соответственно, будет, скорее всего, 50 на 50, и таким образом будут производиться сделки. Сучасний, яскравий, затишний. На лівобережжі Кам'янського після реконструкції відкрили дитячий садок «Соняшник». Дошкільна установа не бачила капітального ремонту понад 20 років з дня відкриття. Осучаснена будівля сподобалася усім – дітям, їхнім батькам та вихователям дитсадка. Подробиці – далі в сюжеті. Дитячий садочок «Соняшник» – дошкільне відділення ліцею нових інформаційних технологій номер 2 Кам'янського. Він був розрахований на 110 місць, але фактично його відвідувало набагато більше дітей. Тож місця не вистачало, кажуть у закладі. З часом морально застаріла й будівля. Під час реконструкції дитсадок повністю модернізували. Утеплили фасад, відремонтували покрівлю та частину внутрішніх приміщень, встановили металопластикові вікна, закупили нові меблі, ігрові комплекси та впорядкували прилеглу територію. Звісно, змінення произошли колосальні за эти годы, с того, как мы пришли в ясли сюда и до сегодняшнего дня, очень все преобразилось, приятно стало и внутри, ремонт интересный, очень хорошо сделан, игрушек очень много у детей. Ну, есть чему порадоваться. Это два года преобразился садик, мы довольны очень, так что спасибо большое. Дошкільна установа працює майже чверть століття і з дня відкриття не бачило жодного капремонту, каже директорка ліцею інформаційних технологій Людмила Сбоєва. Зараз будівлю не впізнати. Дуже комфортно сьогодні дітям. Якщо ви заходили до групи, ви бачили, що затишно, комфортно. А треба привчати їх жити красиво, комфортно. Тоді вони в дорослому житті захочуть так строїти своє життя. Осучаснення дитячого садка провели коштом міського бюджету та за грант місцевої фінансової корпорації. Вона виділила на капітальний ремонт 13 мільйонів гривень. Уважаемые дети, уважаемые родители, уважаемые педагоги, гости, приглашенные. Сегодня у нас действительно в городе праздник. Мы открываем после реконструкции дошкольное отделение нашего лицея информационных технологий. Это не первый объект, который мы открываем в нашем городе. И хочу вас заверить, что далеко не последний объект, потому что в ближайшие годы у нас запланировано большое количество объектов как в сфере образования, так и в сфере здравоохранения. Наша задача создавать для наших детей условия, чтобы они могли учиться в нормальных современних теплих зданиях. Зазначимо, завдяки реконструкції дитячий садок зможе відкрити дві додаткові групи на 40 дітей. Ірина Якимова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». У Нікополі зводять басейн. Будувати почали наприкінці 2020-го у парку Перемоги. Досі в місті ніколи не було басейну. Нині там вже готові стіни та дах майбутнього комплексу. Підрядники зводять будівлі із сучасних матеріалів. Будівництво бачили наші журналісти. П'ятирічна Аделіна гуляє в парку Нікополя. Тут будують сучасний басейн. Каже, спостерігає, як його зводять. Уже куртить там поплавати. Я жду, коли буде басейн, і буду в нього ходити плавати. Матір Аделіни теж радіє будівництво. Говорить, раніше доводилося їздити в басейн до сусіднього Покрова. Тепер же, якщо з'явиться у нас, це отлична можливість, все рядом. Можна дитину закаляти в будь-який час року. Дитина дуже любить плавати, тому ми будемо частими посетителями цього комплексу. Чекає на відкриття басейну Людмила Дейнега. Говорить, обожнює плавати. Планує ходити до нового басейну протягом року з подругами та онукою. Будемо і ми обновлені, красиві, здорові, і ми, і наші діти. Коли басейн зведуть, до нього зможуть ходити усі бажаючі. Також займатимуться плаванням і спортсмени, говорить заступниця міського голови Нікополя Ірина Харченко. Це дуже важливий об'єкт для нашого міста. Це буде ключовий об'єкт у спортивній інфраструктурі, тому міська влада дуже велику увагу приділяє цьому об'єкту. В цьому році було придбано потужність електроенергії, зараз ведуться роботи з підключення, також виділено фінансування для придбання меблів та спортивного обладнання цього комплексу. Мембранна покрівля, вентильований фасад, просторі тренерські та роздягальні, загальна зала, дві чаші для дорослих і дітей. Усе зводять за сучасними вимогами, говорить очільник будівництва Сергій Гавриленко. Крім того, комплекс буде інклюзивний, зі спеціальними трибунами для маломобільних людей, санвузлами та пандусами. Являє собою прямокутну форму, ломана покрівля. В різних кольорових рішеннях буде виконано сам фасад, це великі вітражні вікна. В цілому об'єкт дуже цікавий, сучасний, красивий і нікопольчані будуть доволі. Спорткомплекс у Нікополі будують за програмою «Велике будівництво».
У спортивній будівлі буде розташовано два басейни, 25-метровий для занять спортом дорослих і невеличкий басейн, де зможуть навчатися плавати і змагатися наші найменші мешканці, тобто діти. Дуже приємно, що сучасна спортивна інфраструктура розбудовується по всій території Дніпропетровщини від маленьких населених пунктів до обласного центру. Довкола басейну облаштують клумби, встановлять лави та прокладуть пішохідні доріжки. Завершити будівництво планують до кінця 2021 року. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Юні плавці Дніпра – найкращі в Україні. На національному чемпіонаті серед юніорів у Броварах наші спортсмени здобули 22 медалі різного гатунку. Головною зіркою турніру став Микита Кравченко. В його активі 4 золота і 1 срібло. Повний комплект медалей зібрала і Анна Черемісіна. 2 золота, 3 срібла і 2 бронзи. 6 нагород і в її подруги по команді – Анастасії Михалевич. Плавчиня виборола золоту, 3 срібні та 1 бронзову нагороду. Ще по одній срібній медалі в загальну скарбничку збірної Дніпропетровщини поклали Вероніка Ярова, Єлизавета Гайдай і Крістіна Тіщенко. А це були всі новини на цю годину. Бажаю вам яскравих перемог. І нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і нехай все буде добре.